топ-10 телевізорів. 55 діагональ від 20 до 40 тисяч гривень. І це вже такі собі нормальні середньобюджетні телевізори у нормальній діагоналі з нормальними функціями і технологіями. А знаєте, звідки я знаю стільки про телевізори? Бо через мене їх проходить величезна кількість, як і TV-боксів. До речі, якщо ви не знаєте, де купити TV-бокси, то Technozone.com.ua, а підписки на українські стримінгові сервіси офіційно дуже дешево, Technozone.com.ua. А ми поїхали від першого місця і до останнього місця. Підписуємось, натискаємо дзвоник на каналі Technozone Україна. І перше місце, та-дам, Skywars. Skywars 55X87 Pro, він є у нас на комфі, і, чесно кажучи, я робив на нього огляд, і він мені сподобався. Дуже багато цікавих моментів. Поясню, справа в тому, що головна перевага у цього телевізора – це залізо за гривню, максимум заліза за гривню. Міні-LED, QLED Plus, 144 Гц, 960 зон затемнення, висока реальна яскравість з HDR 1600. Ми заміряли своїм прибором, реальна яскравість дуже приближена. На малій ділянці, звісно, як HDR, працює Dolby Vision з Dolby Vision, з усіма функціями. І, що саме цікаве, він повністю без шим. Ну, немає в ньому шим, і ще й пам'ять в нього 3 ГБ на 16 сховища, так, пам'ятаю. Я вмикав, частота є і 120, і 144, і є прикольні ігрові режими, до речі, у ігровому режимі до 288 Гц можна підняти для Full HD. А от стосовно звуку, тут звук 2.1.2 з сабвуфером і з додатковим саундбаром. І тут оця вся складова, при тому, що тут IPS-матриця, але це в нас QLED Plus із підсвітлюванням міні-LED, і дуже класний дає чорний, практично дуже приближений до OLED. Раджу піти подивитись наприклад, у якийсь магазин. 34 тисячі зараз у комфі він є, можете скористатись замовленням, але мені все одно, що ви купите. Є тут і VRR, і ILLM. По бітності матриці це 8 біт плюс FRC, 10-бітна матриця такого класу. А от реальні мінуси і скарги у першого місця також є. Не А-бренд, сервісна історія слабша за LG, Samsung, Philips і інші. У відгуках траплялись скарги на запах пластику після розпаковки, але він швидко проходив. Можливість засвіти, це нормально для IPS-матриці, але я не виявив. Дуже велика кількість зон затемнення, тобто я, чесно, не побачив. І були скарги на мікрофрези, саме і апскейлінг у Full HD. У 4К також такого не помічено. І я вважаю, що це перше місце. На другому місці в нас TCL 55C6K. Головна перевага – це найбільш збалансований міні-LED QLED варіант. Нормальний бренд, 144 Гц, Google TV, HVA-матриця, 180 зон затемнення. І, по суті, це в нас HVA-матриця з QD Mini LED. Ось таким чином. Бітність матриці 10 біт умовно, 8 біт плюс FRC, Google TV, пам'ять 3х32, 144 Гц і звук Onkyo 2.1. Яскравість реальна фактично орієнтована 984, десь близько до 1000, це те, що ми заміряли. А от по плюсам цього телевізора, відразу кажу QD Mini LED. Звісно, це плюс. 144 Гц, плюс VRR, плюс ILLM, плюс Game Master ігровий режим, HVA-матриця з дуже гарним контрастом, Google TV. І мінуси також є у другого місця. Бо це у нас TCL, і TCL страждає іноді перенасиченням, заводським перенасиченням кольорів, потрібно калібрувати додатково. У темних сценах можливий так званий Black Crash або Blooming, і звук нормальний, але це не рівень, наприклад, саундбара, навіть саундбара нормального. Обробка зображення у брендів іноді краща. Основна перевага – це, в принципі, баланс міні-LED, плюс 144 Гц, плюс Google TV, плюс ціна, звісно, 35 тисяч, вибачте, нормальна ціна. Він є у Телемарті, є у Комфі, будь ласка. Далі у нас йде третє місце, це Hisense 55 дюймів. Називається він Hisense модель 55E8Q, і тут вже пішло далі. VA-матриця, міні-LED, QLED. Бітність також 10 біт, це псевдо 10 біт, 8 біт плюс FRC. І тут починається оця VIDA. От ненавиджу VIDA OS, досить слабенька, локалізація фігова, але оце все виправляється конкретно TV-боксом.
Просто TV-боксом і класно працює. Звук 2.1 40-ваттний, непоганий. Реальна яскравість у нього 450 ніт стандартна, 600 ніт пікова підтверджена. Потім квантові точки – це як перевага можемо враховувати. І перевага ціна – 32 тисячі за такий телевізор. А ось по мінусам в нас яскравість нижча, ніж у попередників, при тому конкретно нижча. Віда, ну, звісно, вона бідніша, ніж Google TV. Потім із скарг користувачів не найліпший апскейлінг і звук, і процесінг, ну, не преміум рівня, як вони хочуть, але за 32 тисячі, вибачте, таке собі. Хоча моя думка, що це адекватний міні-LED без великої переплати. Ось таким чином, за 32 тисячі адекватний міні-LED. Тут є Dolby Vision, все прикольно. Перших, ну, давайте так, поки я не сказав, що немає Dolby Vision, він автоматично є. І ті ж саме 10 біт, 8 біт плюс FRC. А далі в нас пішли вже А-бренди, бо Philips я вважаю А-брендом. В нас це PUS 9010-12. Головна перевага це, ну, це те, що бренд, звісно, Ambilight, потім 144 Гц, звісно, і нормальна гарантійна історія. Тут так, у китайців одне, у А-брендів інше. Технічне це в нас QLED з Direct LED, бітність матриці 10 біт умовні, 8 біт плюс FRC, і OS це на Titan OS. Мені не подобається Titan OS, не знаю, це навіть це не перевага, хоча там 8 ГБ флеш є. RAM офіційно не вказують, а ось реальну яскравість вони чомусь скривають. 450-500 ніт – це фактична яскравість, яку ми наміряли колись, коли він в нас був, коштує 39 тисяч. Вибачте, за 39 тисяч можна взяти щось цікавіше, технологічніше. Ну, Ambilight, в принципі, так, він є перевагою конкретною. Але з реальних мінусів це він дорожчий, ніж китайські конкуренти. Titan OS – це мінус. Траплялись згадки серед користувачів про реальні засвіти на чорному. І яскравість нижча за Skyworth, TCL. І переплата, по суті, йде за бренд Ambilight і процесінг. Тобто, по суті, ви просто платите за бренд і Ambilight. Є він на телемарті і на комфі. Посилання в опису під цим відео усі. Hisense 55 E7Q Pro. Головна перевага в нас це оце конкретно. Недорогий QLED на 144 Гц, Dolby Vision HDR10+, гарний ігровий набір. Матриця це VA на QLED, бітність 10 біт, псевдо 10 біт 8 плюс FRC, і в принципі в нас частота 144 Гц, а от реальна яскравість в ньому фактично 330 ніт. І тут вже от після цього місця пішли компроміси. Плюси це QLED, 144 Dolby Vision, Vida більш-менш швидка, хоча це Vida. Гарний набір для іграшок, але пішло далі. Навіщо мені тут Dolby Vision HDR, якщо 330 ніт – це дуже слабко для справжнього HDR. Це не міні-LED. У яскравій комнаті програє усім тим Skyworth, TCL і Hisense, які були до цього. Просто-напросто. Основна перевага – це просто-напросто 144 Гц і QLED за адекватні гроші. Це все, що в ньому є. Бо за 29 тисяч гривень, ну вибачте, знайти щось реально із QLED – це 144 Гц для іграшок досить важко. А от 6 і 7 місце – це практично однакові телевізори, але ми їх розділили. TCL 55P8K і TCL 55T8C. Головна перевага також цих телевізорів – це QLED, 144 Гц, відразу про два кажу, потім скажу відмінності. Google TV, гарні ігрові функції і ціна 26 тисяч гривень, вибачте. 26, при тому, що тут HVA, VA матриця, ну HVA, VA клас, я так їх називаю. Бітність, 10 біт, 8 біт плюс FRC, Google TV, 3 на 32 ГБ в них операційна система, сама по собі пам'ять для операційної системи. Це Pentronic 700, більш-менш нормально в ньому, скажімо так, зображення. VRR 48144, а от яскравість в нас 350 кандел. Знову
Знову 350, пікова вона може доходити там 450 у HDR режимі, і начебто це базова необхідність для HDR, але різниця, знаєте, у чому? Справа у тому, що у регіональних версіях P8K може не опинитися звука Onkyo. T8C позиціонується як Onkyo Sound, трохи вища контрастність саме у T8S. Тобто тут різниця, вона мінімальна, але це фактично різні телевізори для різних ринків. Хоча коштують приблизно однаково. Ну і з мінусів, хоча вони і досить дешевші, це не міні-LED, можуть бути засвіти, да, там, і в принципі 350 ніт, ну дуже-дуже мало. А далі в нас йде вже таких 3 місця дуже цікавих. В нас йде Philips Pulse 8919/12. Тут в нас йде вже, давайте, хоча тут і Dolby Vision, і Dolby Atmos, за 30 тисяч Philips непогано, це 24-го року моделька, досі вона актуальна. Ambilight – це перевага. 120 Гц матриця, добре, Dolby Vision добре, а яскравість, чесна, 300-500 ніт. В ньому класне уплавніння, тобто набагато ліпше, ніж 60 Гц, і в принципі це такий собі дешевий А-бренд. Цей телевізор я називаю, знаєте як, це Philips Ambilight з нормальною частотою, коли ви хочете отримати А-бренд, а не максимум китайських характеристик. Це сказано, так? Нормальний телевізор, в принципі, за 30-очку можна брати, враховуючи це його, скажімо так, яскравість. Якщо хочете яскравіше, варто подивитися щось інше. Гарні кути огляду, все нормально начебто, але є як є. На 9-му і 10-му місці в нас вже пішли компроміси. Якщо ви хочете А-бренд по типу LG, то, будь ласка, QNET 80B6B Black 39 тисяч, без Dolby Vision, 60-герцовий, називається красиво LG QNET Evo AI Mini LED 26-го року моделі. І у LG, знаєте, йде, як з року в рік йде погіршення. Кожен рік вони щось випускають гірше і гірше і гірше. 60 Гц матриця. Вибачте, за такі гроші можна у конкурентів взяти просто топ 144 Гц з яскравістю 1600, тому що тут, вибачте, реальна яскравість, це також 8 біт плюс FRC, в ньому реальна яскравість також десь приблизно 350-500 ніт, вони не розкривають навіть його яскравість. Отак от вони не розкривають, не хочуть. У цьому самому QNET дуже часто обговорюють на форумах блумінг, засвіти так звані, і, чесно кажучи, на тлі того, що ми там презентували раніше за 40 тисяч брати це, тут вже справа ваша. Хочеться LG. Так, він буде приємний у користуванні, VPOS, там, якщо хтось полюбляє VPOS, не знаю, покажіть мені. У мене самого LG стоїть вдома, але він 1000-нітний, скажімо так, яскравий, я купував його колись за $3000, ще там 5 років тому. Був класний телевізор з реальною 10-бітною матрицею. Зараз такий не купиш. І на 10-му місці в нас Philips 55 Pulse 8510/12. І тут вже також пішли. Тут Direct LED, 60 Гц, є Ambilight, це самий дешевий Ambilight, який я знайшов, 24 тисячі. І знаєте, що саме цікаве? Ти платиш просто за ім'я і за Ambilight. Все. Ні Dolby Vision, Titan OS, оця просто-напросто недопрацьована. Є HDR, LG навіть дають Kauman калібровку, але немає HDR навіть 10+. І у нас виходить ось такий там компроміс, який за 24 тисячі гривень, це ти просто коли хочеш щось велике, яке світиться. Щоб там була якась яскравість, також 350, може 450-500 у піковому ніт яскравість. Я своє слово сказав, пишіть ваші варіанти для перших місць, пишіть, чим користуєтесь. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.